Ну і далі ще одна інформація, яку ми не могли оминути у випуску 11 травня. В Хусті сталася жахлива трагедія. Бетонний стовп впав на півторарічну дитину. Усе сталося близько 11-ї години дня на вулиці Небесної Сотні, колишня Гвардійська. Водій на лісовозі зачепив електричні дроти та вирвав залізобетонний стовп, який впав на тротуар. За трагічним збігом обставин, саме там у той час проходила жінка з дитиною, яку везла у візочку. Дитина померла по дорозі до лікарні. За фактом аварії у поліції розпочали слідство. У водія взяли зразки крові, які направили на експертизу. Наразі слідчі Хуського відділку поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. Вирішується питання про обрання водієвої міри запобіжного заходу. ПрАТ «Закарпаттяобленерго» також надало роз'яснення з приводу нещасного випадку. На підприємстві проінформували, що бетонний стовп, який упав через те, що його зачепив маніпулятором лісовоз, не належить товариству, тобто не є електричним.